Христу. Підростає молодь, є кому трудитися, є з ким трудитися, є для кого трудитися. Слава Богу! Прийде час, і Господь буде піднімати своїх пророків, своїх мужів Господніх. І ми можемо дивитися своїми людськими очима. Батьки можуть дивитися і трошки такою головою кивати, ну не знаю, чи щось буде. Але, браття, сестри, є Господь, який дивиться зовсім по-другому. Є Господь, який вміє в такі обставини завести, і так обшліфує, і вийде навіть оцей прекрасний сосуд на Божу славу. Слава Ісусу! Зачитаю місце з Писання. Про мужа одного Іллю. Муж такий був Господній, який чув дуже добрий голос Божий. Коли цар Ахав почав робити зло в Господніх очах, і з такою потугою, з такою, знаєте, наглостю почав робити, і взяв собі за дружину Єзавель, яка почала вбивати Господніх пророків, яка почала переслідувати, яка почала, знаєте, таку тьму наганяти на царство, на країну. І ми знаємо, що коли людина відходить від Бога, коли той, хто стоїть в оглаві, відходить від Бога, і це проповідує, і це говорить, до цього зводить, то країна приходить в тьму. Але ще зачитаю це місце, і як я собі зрозумів, і бачу, що цього мужа Іллю його взяла ревність, що пророків вбивають, гонять, і хто би заступився. В які-то обставини завести народ, щоб народ навернувся до Господа. Перше царів, 17 розділ, перший вірш. «І сказав Ілля, тішбянин, і жителів Гілеадських, Ахаву, живий Господь, Бог Ізраїлів, перед яким я стою. Ці роки не буде ні роси, ні дощу, хіба тільки за моїм словом». Взяла, браття, сестри, цього чоловіка Божого ревність. Коли народ відходив, то він каже, не буде, каже, дощу. Знаєте, і була якась дорога в Іллі. Ілля якось до цього прийшов, якось Ілля підготував себе, що коли він каже слово, то з його словом рахується Господь. Оця така дорога Іллі, яку він йшов, яку він проявляв вірність, коли він проявляв своє ходження, знаєте, Господь це теж бачив. Ми читаємо далі. Це буде другий вірш. «І було до нього слово Господнє. Піди звідси, поверни на схід і сховайся біля потоку Керіт, що навпроти Йордану». Знаєте, браття, сестри, така опасна ситуація виходить. Ти кажеш слово, з твоїм словом рахується Господь, а куди тобі подітися? Коли в країні, коли в великій країні, коли в царстві, знаєте, немає дощу, це дуже велика проблема. І ти ж не підеш кудись, скрізь немає, і тобі треба теж якось жити. Але ми бачимо живого Господа, який має прекрасний план для кожного з нас. Він каже, піди туди, поверни туди і сховайся там. Слава Ісусу! Є такий Господь, браття, сестри, який таким чудовим методом своїх вірних проводить. Такий чудовим методом, коли в країні немає дощу, коли всі шукають води, коли всі шукають хліба, то написано, що з цього потоку Ілля пив, і приходив цей ворон, і приносив йому хліби, і він насищався. Слава Ісусу за це. Ми можемо своїм людським розумом навіть до кінця цього не розуміти. Але коли, знаєте, проникаєшся цією історією, Господь, знаєте, людині дав фантазію. Ми деколи так можемо проникнутися і зрозуміти цю велич Господню і цей Божий план спасіння. Дивлячись на нашу ситуацію, яка відбувається вокруг нас, можна сказати, що приходить такий момент, коли ця духовна тьма, і не тільки духовна, вона дуже сильно находить на народ. І на народ Божий так само. Буває, хтось, знаєте, зневірюється, хтось падає в силі, хтось, наоборот, стає більш рівніше, його бере ревність, він більше починає шукати Господа. Але разом з тим, браття, сестри, я хочу, щоб ми всі розуміли, що за всім цим наблюдає Господь, і ми є в Господніх руках, що Господь це дивиться. І Господа, знаєте, є оці потоки. Знаєте, народ ждав дождя, народ ждав, коли буде дощ, але, знаєте, дождя не було. Але були ті потоки, які насищали Іллю. Був той поток, був той невидимий поток, який, знаєте, кормив його. І переводячи, знаєте, в духовну площину, можливо, церква, знаєте, жде великого пробудження, жде такого доща, такого ревного, знаєте, але Господь не хоче до кожного особисто говорити. Господь каже, що, каже, у вас, каже, є джерела живої води. Каже, ким, каже, це Дух Святий. Кожному з нас, знаєте, є оця початка Духа Святого, якщо ми прийняли, якщо ми увірували, і, знаєте, ця сила Господня, ця особа Дух Святий, яка, знаєте, робить таку велику роботу, коли ми, знаєте, замучуємося, і молоді втомляються. І буває,
Так наробиться, що тільки положив голову, вже треба знов вставати. Але знаєте, коли прибуваєш в Господі, коли шукаєш Господа, коли хочеш пізнати Господа, тоді Господь це теж бачить. Господь настільки вникає в людські діла, що ми на собі це можемо і не розуміти, що в кожну нашу справу, в кожне наше діло, яке ми якесь робимо або просимо, Він його проникає. Слава за це Господу! Наш Господь справді живий. Хай Богу за все буде слава. Зачитаємо далі, це буде 18 розділ. Перший вірш. «І минуло багато днів, і на третій рік було слово Господнє до Іллі. Піди і з'явися перед Ахавом, і я дам дощ на землю». Пройшло 3 роки, і Господь каже: «Ілля, іди». Знаєте, ці 3 роки знову була якась дорога. І знову треба було проявляти було вірність Господу. Можна було якось возгородитися, що мене Господь так любить, мене Господь благословляє, у мене все добре, значить, якісь кращі за інших. Але, знаєте, ми бачимо цю покорність мужа Господнього, який, знаєте, до кінця проявляє цю віру. І Господь каже: «Іди і скажи, що каже, я дам дощ». І приходить такий момент, коли Господь хоче являти свою славу. І муж Божий це розуміє. Приходить, браття, сестри, момент, коли ми проходимо якусь пустиню, коли ми приходимо в якесь таке місце, де немає цієї води, нам здається, але в кінці, знаєте, Господь хоче являти свою славу. Господь хоче заводити на Кармел і показувати свою славу. І це треба розуміти, що я хочу прожити так моє життя, щоб через мене явилася слава Господня. І приходить на цю гору Кармел, жертвенники, телята кладуть. Каже, стукайте, каже, до своїх богів. Каже, зовіть, каже, до своїх богів. Знаєте, а вони і звали. Вони ще на щось надіялися. Вони думали, що справді оці їхні боги, да, що вони мають якусь силу. Пригали, скакали, кололи себе. Написано, біснувалися. Але ми бачимо, що робить муж Господній. Відбудовує жертвенника Господнього. Знаєте, а народ за цим всім наблюдає. Що ж це таке буде? І така віра в цього мужа. Пройшов таку дорогу, бачив скільки, 3 роки немає дождя. Можна було якось би і похитатися, може і сьогодні не буде, але бачу, знаєте, він таке основання положив на Господа. І будує цього жертвенника, і каже слово, знаєте, і запалюється ця жертва. Полив, навіть водою полив, таке, знаєте, знамення для людей. Здається, знаєте, ніяк не об'яснити, ніяк не сказати. Так буває, знаєте, Господня діє деколи така в нашому житті, що ми можемо дивитися і не знаємо, як, що це таке відбувається, як його вмістити. Але, знаєте, Господь являє свою славу. Господь буде проводити, Господь буде вибирати мужів по серцю своєму, Господь буде піднімати. Ми навіть можемо, як я говорив, навіть не думати на когось, а Господь його так тихенько теше. Господь так тихенько вночі піднімає на молитви. Господь так тихенько до когось труда призиває. Буває, що людина відгукується. І Господь дає великі свої благословіння, свої, знаєте, дарування, і церква росте. Бо, знаєте, Господь хоче говорити до свого народу. Господь хоче відкривати своєму народу. Але чи народ зможе це прийняти? Чи народ хоче почути слово від живого Господа? Ми бачимо, що Ілля почув і зробив все по Слову Божому. Ми сьогодні чули, знаєте, брат Віталік проповідував, що ми деколи стараємося Слово Боже під себе підкрутити, як нам здається, але добре, коли ми, знаєте, в повноті приймаємо Слово, коли оці заобітування чули, як Авраамові було, коли ми ці обітування не просто пропускаємо, а в своєму серці ціпляємося за їх вірою і тримаємо в своєму серці, тоді дивиться Господь, тоді наша віра росте, тоді хвиля велика піднімається, а ти знаєш, що я в Господніх руках, що я в Господніх руках, і небо, знаєте, не готує цей такий торжественний псалом. Небо готує місця, небо готує, знаєте, зустріч велику. Ми, люди, знаєте, живемо і деколи в трудах, і молоді забувають, що перехід може бути, і не знаємо коли. Але Господь, знаєте, так тихенько турбує серце, і слава йому, що він, знаєте, так пробуджує таку чисту думку, що він нас призиває, що він нас зове, не оставляє, збирає, благословляє, дає свій мир, що можемо чути слово Господнє, слава йому, правда? Бо подивися, і немає миру в країні, немає миру в світі, знаєте, все руйнується. Але дивишся, що те, що зробив Господь, те, що сказав Господь, оці пори року, які йдуть літо, людина як би не старалася, людина як би не хотіла його щось поміняти, зробити, але те, що сказав Господь, воно стається. Слава Ісусу за це. Амінь.